Їм випала відповідальна місія – представляти громади, знати їхні проблеми та докладати всіх зусиль для їх вирішення. Сьогодні в Україні відзначають День працівників місцевого самоврядування. Професійне свято для майже 10 тисяч людей в Запорізькому регіоні. Вже традиційно їх урочисто привітали представники обласної та місцевої влади. Працівник органу місцевого самоврядування саме сьогодні – це не тільки регіональний кризис-менеджмент. Це людина, це медіатор, який візьметься за найскладнішу ситуацію в регіоні і за яку він несе особисту відповідальність. Я впевнена, що у нас з вами достатньо і енергії, і терпимості, і рішучості для цієї праці. Сьогодні в Україні одна з ключових реформ – це реформа децентралізації, наголошують посадовці. Вона формує фундамент демократичного суспільства. За високий професіоналізм та відданість справі представників місцевого самоврядування відзначили почесними нагородами. Мені дуже приємно за те, що мене відзначили. Це було несподівано для мене. Це для мене двигун, який спонукає і дає натхнення на те, що треба більше робити, більше досягати, творчо підходити до своєї роботи. Ми всі працюємо для того, щоб наше місто, щоб наша громада розвивалася. Я дуже прошу всіх, особливо депутатів, залучитися до нашої роботи для того, щоб наша громада, Запорізька громада, розвивалася, щоб вона була самою потужною і самою комфортною. Бо дуже важко уявити, як може бути комфортне місто без організації роботи.